на слуху. На слуху. Програма «На слуху» в ефірі. Я Ольга Ксьонс, запрошую вас до розмови. Звісно, ми можемо скільки завгодно піднімати тему корупції, боротьби з нею, інвестицій і так далі. Але найголовніше – це життя і здоров'я людей. Що ми зробили в питанні реформи охорони здоров'я за 2015 рік і що ми маємо сьогодні? Я рада, що сьогодні ці питання я зможу ставити особисто міністру охорони здоров'я Олександру Квіташвілі. Здравствуйте, пане Олександре. Добрий день. Ми будемо говорити про реформу, про те, що ви плануєте робити в 2016 році. Але, знаєте, хочу почати із враження від сюжету, який я побачила під час новорічних свят, під час всіх цих концертів, гумористичних програм. Показували сюжет про бійця, який дуже сильно постраждав, був в комі, потім він навіть почав розмовляти, ходити, але не відбулося належної реабілітації. В госпіталі, як кажуть батьки, вони мали все-таки ще й платити лікування. Він на свята залишився зачиненим в квартирі, він не може говорити, він може тільки кричати. Мама показує список ліків, говорить, що потрібна допомога, і фактично зі своїм болем і проблемою родина сам на сам. От я собі думаю, це, напевно, і міністр охорони, і міністр оборони мають іти до президента, до прем'єра, говорити, що відбувається, чому не можуть ось навіть цим людям допомогти, які постраждали. Сначала хочу вас всех поздравить и ваших слушателей с прошедшими праздниками. Спасибо за приглашение. На ваш вопрос, знаете, я не знаю, то есть, если вы мне дадите информацию, я буду очень рад помочь, потому что и у нас, и у МОЗа, и у Минобороны есть абсолютно и финансовые возможности, и все другие перекеты, чтобы такие проблемы решать. И очень много бойцов АТО, которые проходят реабилитацию. Я просто не знаю этот конкретный случай. Дайте мне, пожалуйста, я навіть готова вам зараз дати роздруківочку. Обязательно я это все сделаю. Обязательно. Просто справді виходить, що реформа охорони здоров'я – це насправді це долі, це людські долі. І дуже багато речей, які потрібно обговорити, але ця ситуація в тому, що батьки зверталися до волонтерів за допомогою. Це правда, що допомагають волонтери. Можливо, нам треба створювати якийсь фонд, просити в наших міжнародних партнерів гроші, якщо не вистачає на лікування бійців. Давайте я вам скажу ось таку річ. Я приїхав в Україну год назад, немножко більше, ніж год, переїхав в Україну год назад, і я був абсолютно поражен тим рівнем людства, яке я бачив в Україні. Волонтерство всі розуміють по-разному. Но я думаю, что Украина как страна и как общество показала пример всему миру, как это работает. И это очень хорошо, потому что страна... Смотрите, я смотрю на ситуацию чисто прагматично, практически, да, и я вижу, что, к сожалению, последние, там, может, 7 или 8 лет страна просто разваливалась вручную. Вся система, тем более, что касается обороны, армии и так далее, она просто была, армия ходила в кетах и в тапочках. Это ужас. Все системы... Вы знаете, что, например, самый большой госпиталь, который в Харькове, он принадлежит российскому банку ВТБ. Представьте себе. Вот так, да. Так что я думаю, что это была целенаправленная программа разрушения государственности Украины. Але тепер буде вистачати коштів на лікування людей, які стають каліками? Я просто хочу сказати, що откуда ми це все почали. Ми починаємо не то, що з нуля, ми починаємо там з мінус какого-то там градуса. Вот стараемся выяснить. Да, сегодня и армия намного лучше оснащена, и все, и все. И есть реабилитационные программы. И я еще раз повторяю, что есть у нас деньги, это не без денег, это не проблема в этом. Очень много бойцов, которые сейчас проходят реабилитацию за кордоном, они в Германии, в Италии, в многих странах, за государственные деньги. То есть, если права порушуются, можно звертатись до МОЗ? Конечно. Так. Я бы очень рад был помочь любому человеку.
Добре, тепер з приводу закупівлі ліків для важкохворих, тому що, знову ж таки, протягом року повторювалися, стільки було повідомлень, що люди не отримують з приводу, люди, наприклад, хворі на гемофілію. І перед програмою я особисто подзвонила волонтеру Ніні Москальовій, яка допомагає діткам і дорослим онкохворим, хворим на гемофілію. Чому все-таки не вдалося проводити ці закупівлі через міжнародні організації і вчасно дати ліки людям, від яких життя залежить? Смотрите, во-первых, я думаю, что одна из самых больших и важных реформ, которые мы смогли в этом году, то есть в прошлом году провести, это перенос закупок на международную организацию. В той же Грузии, которую я уже не привожу в пример для Украины, этот процесс занял где-то 18 месяцев. В Украине мы смогли это сделать за 6 месяцев. Это рекордный срок. В этом году три организации, то есть в прошлом году три организации UNDP, UNICEF и Crown Agents, они работают как наши агенты, и они закупают и уже доставляют разные лекарства. Почему мы это сделали? Потому что мы сделали анализ, посмотрели. Например, с 2012 года были какие-то препараты, которые вообще не были закуплены. Ну, например, вакцина от дифтерии. Ну, просто не были закуплены. Но зато были закуплены вакцины от гепатита Б, и у нас запас там до конца 2017 года. Когда мы это делали анализ, мы увидели, что там просто были какие-то финансовые интересы, ну, я не знаю, откаты, ну, что-то там. То есть закупки делались не исходя из нужды страны, а исходя из нужды кармана. Но все-таки, а чому не вдалося ліки від... Просто конкретний приклад від гемофілії закупити вчасно. Ні, ну, і дорослі потім, вибачте, можливо, це не так, але мені кажуть, що дорослі не отримують, можливо, отримують, але не всі. І діти навіть не всі отримують. Чому? І ще раз я можу повторитися і сказати, що закупки в Україні таких препаратів і по гемофілії, і по онкології робились, ісходя із своїх собственних інтересів. Тому ніхто не вважав, яке кількість потрібно, яке качество потрібно. Ми в цьому році, в прошлому році, змінили абсолютно всю систему. Уже закупається все це, і заходить, Важно сказать то, что коррупционная составляющая всего этого, она просто исчезла. И да, ну, смотрите, по коалиционному соглашению было сказано, что 2015 год должен быть переходным к новой системе закупок. И мы это сделали. И это, ну, к сожалению, это, для этого нужно время. И уже вот сейчас, не знаю, буквально там через неделю, две уже те закупки, которые были сделаны в ноябре, в сентябре, они уже заходят. Тобто будуть отримувати і дорослі, і діти в 16-му році життєво необхідні? Всі програми, які государство гарантує закупку лікарств, вони будуть, звісно, і зроблені, і досягнуті, і доступні для людей. А дивіться, ще, наприклад, вакцини, так? Я читала, в липні була інформація, що вакцини від сказу. Тоді говорили, що кілька місяців вже не закуповується вакцина. Хлопчика, значить, з Бердянська відправили до Росії, щоб його вакцинували. Після того, як тварина хвора його вкусила. Інформація за 8-9 січня покусала теж там хвора тварина на Львівщині, село Бузьке. Людям шукали вакцину у Варшаві. Це все та сама ж історія? Правильно, так. Це абсолютно вірно. Тому що Україна – це велика країна. І я не можу зрозуміти, коли мені, наприклад, позвонили в июні і сказали, що у нас немає сиворотки від укусу змії. Я говорю, а что, змеи появились в июне 2015 года или там, ну... Да нет, никто не покупал, никто не думал об этом. Мы говорим о децентрализации, мы говорим о властях центральных там и областных. Но, знаете, для меня, например, было дико узнать абсолютно, что в огромной стране... И что вы знали, количество этих вакцин, этих сывороток против укуса змеи или там бешенства и так далее, это очень маленькое количество. Это там, мы не говорим о там миллион доз, мы говорим о там 2000-3000 максимум. Ну, вот так сложилось, к сожалению, что никто об этом не думал. Ну, не подумали, не знаю там, кто был...
кто были до меня, там министры, не министры, там местные власти. Ну, ніхто об этом не думав. Їм було неінтересно цим займатися. Пане Олександре, але ж знаєте, що цікавить? Чому на це йде стільки часу? Чому, наприклад, там в липні про ту вакцину від сказу стало відомо, а зараз її досі немає в регіонах? Тобто, чому стільки часу йде? Тому що, наприклад, коли ми... Я еще раз подчеркиваю, что я не стараюсь там уйти от ответа или от ответственности. Да? Просто когда мы узнали, что в огромной стране, самой большой стране Европы, нету вакцины от укуса змеи или от першества, или от там, разных вещей, мы начали просить наших... Вы не поверите. Например, я старался там поговорить с туркменами. Тут в Туркменистане есть очень таких, ну, потому что там змей больше. И с такими странами, ну, Литва, например, которая вот, ну, по сравнению с Украиной, это одна область, то есть меньше одной области. Она нам дает Тамифлю сейчас. Меня это просто бесит, потому что я не могу понять, как это можно, что вот такие запасы не было. И когда мы узнали вот эти проблемы, и я еще раз говорю, что это проблема системы, а не кого-то индивидуального человека. Когда мы узнали, мы начали там бегать по разным международным организациям, чтобы, ну, ВОЗ, например, завез сыворотки от укуса и так далее, от бешенства и так далее. Ліки. Ціни на ліки. А ви знаєте, після того, як, особливо після того, як втричі девальвувала гривня, дуже багато людей бачили такі ситуації, чули про них. Я особисто чула, що пенсіонери, зокрема, приходять в аптеку, стоять біля каси, чують ціну ліків і просто відвертаються і йдуть, тому що вони їх не можуть купити. Ну, якщо все така ситуація в країні, не можуть гривню втримати, можливо, потрібно вводити якісь регулювання цін на ліки, ну не можуть же люди хворіти і страждати через це. Я категорично проти регулювання цін на что-либо. Почему? Потому что регуляция, ну, или мы хотим жить в рыночной экономике, или мы хотим жить в Советском Союзе. Регуляция цен – это неправильный подход. Есть люди, которые не могут себе позволить что-то купить. Во-первых, надо, чтобы государство занималось тем, чтобы уменьшить налоговый тиск на лекарственные средства. Вот, например, 7%, если не ошибаюсь, импортный сбор. Да? Импортный сбор, что это значит? Это не 7% от цены. Он нарастается по прогрессии, когда лекарство через границу заходит там до конечной точки. Это надо убирать, ну, максимально убирать. Это раз. Регуляции надо убирать, которые, ну, ничего не дают. И просто из-за этих регуляций это не ориентировано на качество, ни о чем. Просто больше денег стоит какой-то препарат. Но, что самое главное, во всех странах есть люди, которые могут себе позволить что-то, есть люди, которые не могут себе позволить так что-то. Так в Украине такая великая частина людей, ну, не может себе вот дозволить? Вот для них как раз государство может делать, не контролировать цену, уменьшать, то есть, ну, вручную уменьшать цену для всех. А вот для этой категории, которая не может себе позволить, есть много вариантов. Программа реимбурсации, программа социальной помощи, и так. Так воно, нельзя... все, воно працює? Що з того працює в Україні? Сейчас ничего не працює. Абсолютно ничего. Потому что Украина последние 20 лет жила в системе уроніловки. Вы и я, да, например, мы получаем те же блага. Я могу зарабатывать в 15 раз меньше, чем вы, но мы поставлены в одно и то же... Что вы робите або плануете робити, чтобы все-таки врятувати ситуацию? Так мы не можем продолжать? Абсолютно, мы хотим... Ну, смотрите. Мы сейчас приходим опять в той же теме, о которой мы говорили до начала эфира. Мы должны принимать законы, которые меняют систему здравоохранения в стране. Почему? Потому что Украина не является... каким-то, ну, знаете, это абсолютно нормально развивающаяся страна, которая очень быстро будет на уровне Европы, но она никогда не сможет позволить всему населению все давать бесплатно. Ну, в смысле медицины или там лекарства. Нету ни одной страны в мире, где это так работает. Ну, нету такого. Нам надо вводить страховку, надо вводить страховку на препараты, надо очень многое делать. Но мы не можем это начать, потому что законодательная база, которая сегодня,
Ну, я люблю очень Украину, и я никуда не собираюсь отсюда уезжать, но это уникальная страна в том плане, что, например, реформа полиции, то есть полицейские, новая полиция вышла на улицу, не имея законности. Законов не было пока. То есть через дві неділі були... Я розумію, про це що. Це геніально. Але в медицині це невозможно, тобто понимаєте? Ви пропонуєте закони, я правильно вас розумію? А їх абсолютно не приймають? Ну, пока що ні. Ну, там переписували, там свої імена ставили депутати. Мені все одно, хто буде говорити, що це їхні закони, абсолютно не має значення. Головне, що вони це прийняли. Це важливо. Чому це важливо? Тому що... Почему-то все зациклились на форму собственности или на форму деятельности больниц. Это ну, третьестепенная проблема. Самое главное, как мы финансируем систему, понимаете? Мы забрасываем деньги в инфраструктуру, ну все такое, содержим то, что нам не нужно. Вот смотрите, Швеция. Ну, вы же знаете, Швеция – это ну, более-менее такая социально ориентированная страна. Наверное, самая социально ориентированная страна в мире. В Швеции на 100 тысяч населения 270 коек. Как это называется? Продолжение нахождения в больнице 4 дня. В Украине на 100 тысяч населения 890 коек. Три раза больше. А нахождение 11 дней. Добре, пане міністре, але ми це содержимо, понимаете? Я розумію. Ми повинні уйти від цього і переходити на ви, як гражданка України, повинні знати, що ви отримуєте від своїх налогів. Ви ж платите налоги, да? І ми говоримо, що вот із ваших налогів ми беремо гроші і вам даємо якісь благи. Безперечно, безперечно. Але це ваші гроші. Я вам повинен віддавати обратно і сказати, от ви з цими деньгами можете йти і сюди, і туди, і туди. Але скажіть, як це фінансується, якщо зайти в державні клініки, то здається, що ти в якісь позаминуле століття потрапив. Вони ж в дуже складному стані. Не знати, коли ті двері ставили, і ну, ви знаєте. Ви прави. Ну, смотрите, ну, ще раз, нету государства в мірі, которое зможе сьогодні із бюджету взяти деньги і перестроїти 400 тисяч коек, или, там, не знаю, 3 тисячі больниць, які у нас є, медучреждення, да, і ну, невозможно. Надо, щоб частні деньги входили, надо, щоб було партнерство. Государство должно закупать какую-то услугу, і не имеет значения, хто это будет эту услугу продавати. То есть, если это качественная услуга, а качественная услуга определяется не государством бумажками, а вами. Пане Олександре, в бюджеті 2016 грошей на охорону здоров'я виділено менше, ніж в бюджеті 2015. Це при девальвації гривні. Як так може бути? На що нам вистачить? Во-первых, давайте скажем так. Деньги, которые были выделены в этом году, в прошлом году, позапрошлом году, вы их, и как гражданин и гражданка Украины, вы их не получали. Вот элементарно я могу сказать. Потому что в Украине есть декларированная бесплатная медицина на бумажке. А вы, я очень надеюсь, что вы очень здоровый человек, но вы же обращались к доктору, вы же знаете, что вы платите много раз за... То есть один раз мы платим за медицину из наших налогов, второй раз, когда попадаем в больницу, там какие-то страховые фонды или там благотворительные фонды, и третий раз подарочек кому-то там, ну, пятерку там кому-то там... Ну, тому що в лікарів такі зарплати, що вони просто змушують. Я ніколи, смотрите, я все це говорю, що я взагалі вирос в сім'ї врачей. І я можу сказати, що я не вважаю деньги, які йдуть к врачам із кармана пацієнта к врачу, то, наприклад, или медсестре, или санітару, или кому-то, що це взятка. Це неправильно. Це гонорар за исполненную роботу. Исходя из того, что государство не может нормально обеспечить оплату труда, не зарплату, а оплату труда доктора, то врачи ну, другой ситуации, ну, другого возможности у них нет зарабатывать. Поэтому это не взятка. Взятка – это когда я пришел к врачу, и врач написал мне липовую справку на там, инвалидность. Вот это взятка. А если человек там 6 часов спасал меня от смерти, и я хочу его отблагодарить, потому что другой возможности у меня нету элементарной, да, и у него тоже нет.
Так це нормально абсолютно. Пане Олександре, ви говорите це правильні речі, але ви очолюєте міністерство, яке має щось змінювати, щоб лікарі справді отримали, хтось може заплатити, а хтось не може заплатити. От якраз об этом і є річ, що ті закони, які лежать в парламенті з июля, щоб вони повинні бути прийматися в любой редакции, которую комитет хочет вынести. Мне уже все равно абсолютно. Почему? Потому что мы должны дифференцировать, ну, в хорошем смысле этого слова, людей, которые могут позволить себе, например, купить медицинскую страховку, и те, которые не могут этого делать. Государство для того и существует, чтобы помочь тем, которые... Ну, идея какая? Идея такая, что мы хотим начать страховую медицину как-то в этом году, надеемся. Но принцип такой, чтобы понимали слушатели, чтобы все, да, есть какие-то вещи, которые государство всегда будет гарантировать на 100%. Это, например, неотложная медицинская помощь. Это всегда везде во всем мире, это на плечи государства. Программы, о которых вы говорили, там, лечение ВИЛ-СНИДа, да, например, там, туберкулез, социальные заболевания, которые, ну, это такие страховые риски, которые никакая страховая компания не будет себе брать. Остальное все, ну, я просто перечислил очень маленькое количество этого пакета, но там больше всего, там дети, например, до 5 лет, да, кардиохирургия детей – это очень затратная, никакая компания страховая не будет брать как риск. Почему? Потому что что-то, онкозаболевание, да, на каком-то этапе можно переносить это на страховую медицину, страховую компанию, но затратно. Ну, почему? Потому что, чтобы слушатели понимали, например, детская кардиохирургия, да, до там, ну, новорожденные, скажем так, делается операция на сердце. Это, ну, очень дорого. Когда это переносится в страховой риск, то этот риск разделяется на всех. То есть математически это считается, что все новорожденные под риском этого. И поэтому премиум страховки вырастает, ну, очень, даже дорогим. А мы должны думать как? Ну, мы говорим, окей, если премиум страховки очень дорогой, то давайте вот такие риски, которые не застрахуются, мы оставим себе государству. Легче и дешевле, и правильнее финансировать напрямую, например, вот детскую кардиохирургию. Пане Олександре, это все можно сделать. Якщо ваша відповідь, що це все можна зробити, якщо будуть прийматися закони, які ви пропонуєте, то чому вони не приймаються? Ну, это вы можете спросить, не знаю, там, главу комітету или там господина Мусія, который там просидел. Добре. Вот, але тоді, значить, ви, міністр, вони, якийсь повинен бути діалог. Но не повинні люди через це страждати, не повинні через це йти роки, що не можуть дійти спільної мови і зробити такий проект, який ви разом узгодите і вважатимете ідеальним. Я з вами согласен на 100%. Це проблема не то, що комунікація, це проблема просто, які, ну, я стараюсь уже не использовать такі выражения сильные, но знаете, ну как вам это объяснить? Это не мне нужно, это не нужно там Яценюку или там президенту, это нужно для всей страны, нужная вещь. Вот такая ситуация. То как, вы не спілкуетесь, чи? Я с ними и спілкуюсь, и разговариваю. У нас были очень хорошие отношения. Кстати, чтобы вы знали, госпожа Богомолец получила вот первый пакет, который был готов 30 марта. Я ей переслал 30 марта по имейлу. Все, что мы там наработали, 30 марта. Они только 16 сентября начали об этом говорить. Ну, знаете, я не знаю, какие у них интересы, какие там вообще что-то происходит, но они зацепились, например, на одну такую деталь, которая, ну, для никого не имеет большого значения. Там было написано, что для того, чтобы, исходя из существующих законов, для того, чтобы больницы смогли зарабатывать деньги, надо менять их хозяйственную форму, хозяйственной деятельности. Сегодня, когда они государственные, они не могут брать, то есть получать деньги ни от страховой компании, ни от частной компании, ни от частных людей. Да? Это услуги, которые можно продать. Любые.
Там было написано, что больницы могут перейти в любую форму хозяйственной деятельности. И там было перечислено все формы, которые есть, существуют в Украине. Начиная там ОАО, ААА, ну, в общем, разные. Ну, очевидно, стало питання, що ось приватизують лікарні. Ну, і? А якщо потім ці приватні лікарні диктуватимуть свої умови, і люди не матимуть чим платити? Ну, це неправильний підхід. Во-первых, ну, хорошо, ми сказали, що ми уберемо це ОАО, і ми оставимо все государство, ну, щоб дати можливість прибути. Ну, чому всі смотрять? Германія, ну, така страна, всіми нам любима, вона кожен год уменьшает количество государственных клиник и становится частными. В частных клиниках нет ничего плохого. Если я буду вам говорить, что вот деньги, которые за ваше лечение, это ваши деньги, вы можете идти и сюда, и в частную, и в государственную, это, во-первых, конкуренция, во-вторых, это... Тобто там буде частина безкоштовних послуг. Конечно. Ну, просто я не вірю також, що пані Ольга Богомолець, що Олег Мусій, що вони не зацікавлені щось змінити. Можливо, в них інше бачення? Можливо, вони вам пропонували щось? Чи розглядали ви це? Ну, смотрите, ну, это не... Еще раз, я... никак и никогда не ставил под вопросом патриотизм и любовь Украины этих людей. Никогда. С Олегом Мусьем я работал, когда был консультантом в сентябре 2014 года по стратегии реформирования здравоохранения. Ни с одним и ни с другой у меня проблем личных никогда не было и не будет. Но я не могу понять, что это такое. Вот что здесь происходит, это ну, непонятно. Может быть, там амбиции. Мне все равно. Пусть они оба подпишутся под новые законы. Ну, это вопрос не мне. Вы можете их спросить. Добре, давайте тоді послухаємо. Мені підказують, що є запитання від додзвонювача. Алло. Добрий день. Доброго дня. Це Володимир, місто Суми. Скажіть, будь ласка, таке питання. От уявимо, ми, що у нас вже страхова медицина. І коли людина прийде отримувати допомогу в лікарні, а там скажуть, ви знаєте, що да, страхова медицина, але цих ліків немає, там мінімальний набір ліків немає, їх ще не закупили. Ось цими тендерами, так як ми знаємо, закупають вакцини від сказу, від іншого. Скажуть, немає, що люди не робить, а допомога потрібна зараз. Скажуть, іди в аптеку, купуй. Оце, так, це цікаве запитання, дякуємо вам. Во-первых, больницы, то, что мы хотим сделать, автономизация этих больниц, это означает, что они сами должны отвечать за количество лекарств и так далее, и так далее. Я очень хочу, чтобы все поняли, что Украина не является каким-то анклавом во всем мире. Весь мир работает по одному принципу, и Украина работает по другому. Я понимаю, что изменения всем очень тяжело, но... При страховой медицине нету такой ситуации. Ну, во-первых, страховой медицины не будет. Что не будет такое, что а ликов нема, и идите. Потому что и страховая медицина не работает, когда есть государственная монополия на сеть. Понимаете? Если будут все государственные больницы, и финансироваться они будут, как сейчас финансируются, страховой медицины просто не будет. А страховая медицина, это значит, когда есть свобода действий, есть свобода у страховой компании выбирать, те больницы, которые они сами могут, ну, хотят, чтобы они обслуживали своих пациентов, и больницы, которые могут работать нормально. Дякую вам, пане Олександре, що ви прийшли. На жаль, вже завершився час програми. Я справді вдячна, що ви відгукнулися і завітали до нас. Я так розумію, що головна відповідь ваша на те, чому не робляться ті чи інші зміни, це законодавча база. Ну, це нужно, да, конечно. Це був міністр охорони здоров'я України Олександр Квіташвілі. Спасибі всім, хто був з нами. Будьте здорові. До зустрічі. На слуху. У кожній страві своя родзинка. А чому тут рецепт у вас сицилійський? Тому що його базою є лимони, яких на Сицилії, як нас в Україні, снігу взимку. Просто, швидко і надзвичайно смачно. Уріель, а в житті буває так кисло-солодко? Ну, звісно, представте собі, йде свадьба, і дівчинку ведуть под венец, а жених говорит: «Ребе, ребе, невеста хромает». Он ему говорит: «Говори громче, она глухая». Смакота в неділю о 8:15.
Ми дбаємо про комфорт кожної родини. Сатурн. Для дому на довгі роки. Рідний дім. Зроби так, щоб усі були разом. Батяк. Тепло справжніх почуттів. Алохол має жовчогінну дію, покращує травлення та самопочуття. Зменшує ризик утворення каменів у жовчному міхурі. Алохол і струмочки жовчі знову в нормі. Як і багато років тому, львівське вірить у різдвяні дива. І тому гостинно запрошує вас до казкового Львова. Де Різдво – це дивовижна містерія. Львівське. Незмінний смак різдвяних свят. Святкуємо особливе Різдво. Коли біль та жар стають на шляху у дітей, стане в нагоді добре відомий Нурофен. Він діє вже за 15 хвилин, позбавляючи від болю та жару. Нурофен. Ефективна дія до 8 годин. Сніданок. Посуд. Вечеря. Посуд. Весілля. Посуд. Розлучення. Посуд. Спиш. Посуд. Не спиш. Посуд. Життя. Посуд. Буття. Посуд. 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 Весь посуд. Весь час. Любіть свою посудомийку. Подаруйте їй фініш. Дмитро страждає від печії. От і зараз, як завжди, невчасно. А в його брата-близнюка Сергія важкість. Зовсім не весело, правда? Часом дві проблеми турбують одразу обох. І рішення також одне на двох. Гавіскон подвійної дії. Це унікальні двошарові таблетки, які одночасно усувають печію та нейтралізують надлишок кислоти в шлунку – причину важкості. Двошарові таблетки Гавіскон подвійної дії – від печії та розладів травлення. Торгова марка «Сємки» представляє. Ідеальна чистота, відбірне насіння, свіжий врожай. Якість підтверджує. «Сємки» – європейська лабораторія підтверджує якість насіння «Сємки». Діс забитий. Нічого не можу робити. Діс забитий. Голова почала боліти. Ніс забитий, не можу зовсім говорити. Ніс забитий, хочу спати, а не сидіти. Ніс забитий, що робити? Для відновлення носового дихання використовуй Евказолін. Евказолін – засіб від нежиттю з олією євкаліпта для м'якого та комфортного застосування. Дихай носом. Евказолін. Купити техніку вигідно. У «Фокстрот» ціни, які ви шукали цілий рік. Знижки до 60% на всі групи товарів. Купуйте планшет «Трансформер Бравіс» з клавіатурою на базі процесору Intel Atom з ліцензійною Windows 10 та 3G за вигідною ціною – 3999 гривень або у кредит. «Фокстрот». Вже кілька днів не можу сходити в туалет. Запор. Запор? Це проблема. Запор може призвести до інтоксикації організму, проблем з серцево-судинною системою, геморою. З запором потрібно боротися. Можна спробувати піколакс-таблетки. Піколакс-таблетки – дієвий послаблюючий засіб. Піколакс допомагає звільнити кишечник та не викликає спазмів. Піколакс при запорі – це так просто. Усього одна таблетка на день, і ви можете відчути бажане полегшення. Піколакс – дієвий засіб при запорі. Аби свята були хороші, всім потрібні дуже гроші. Кредит до 100 тисяч гривень. Готівка до свят у твоїх руках. Альфа-Банк Україна. Телефонуйте просто зараз. Я до столу тільки сів, та й одразу переїв. Домрит! Відрижка важкість та нудота. Домрит відновлює роботу. Шлунок від зайвого звільняє, моторику запускає. Домрит. Молодець. Турбується про шлунок і гаманець. Домрит. Кожен власник картки Pride знає, на ВОГ можна купити пальне за бонуси. Користуйся карткою Pride наповно. З ВОГ завжди вигідно. Рідний дім. Зроби так, щоб усі були разом. Батяк. Тепло справжніх почуттів.
Краще пізно, ніж ніколи. Президент Петро Порошенко, який так і не поспілкувався з журналістами за підсумками 2015 року, провів широку прес-конференцію у столичному мистецькому арсеналі. Однією з основних тем промови глави держави прогнозовано став конфлікт на сході України. Зі слів Порошенка, жодних компромісів щодо виконання так званих Мінських угод Україна не розглядає. На моє глибоке переконання, оптимальним форматом для започаткування такого механізму я розглядаю формат Женєва плюс за участю наших партнерів з Європейського Союзу, Сполучених Штатів Америки і, можливо, країн-підписантів Будапештського меморандуму. 2016 рік має стати роком встановлення Україною контролю над окупованими регіонами Донбасу та початком повернення під юрисдикцію офіційного Києва незаконно анексованого Криму, переконаний президент. В контексті російської агресії Петро Порошенко вкотре підтвердив наміри України продовжувати шлях європейської та євроатлантичної інтеграції. Подальше реформування Збройних сил відбуватиметься шляхом тісної взаємодії з нашими західними партнерами та у повній сумісності з стандартами НАТО в структурі Збройних сил та в озброєнні. І досягнення євроатлантичних та європейських стандартів є головним змістом нашої внутрішньої та зовнішньої політики. Також президент запевнив, попри не надто сприятливі погодні умови, Україна пройде опалювальний сезон без значних перебоїв. Водночас, зі слів Порошенка, офіційний Київ і надалі продовжуватиме політику диверсифікації джерел енергії. І газова голка, на якій країна сиділа десятиліттями всі роки існування України, яка здавалася нашим довічним прокляттям, нарешті зникла. Вже тепер у Євросоюзі ми купуємо газу вдвічі більше, ніж отримуємо з Сибіру. З інших успіхів держави у минулому році Порошенко виокремив початок процесів з децентралізації, реформу МВС, досягнення домовленості з Євросоюзом щодо запровадження безвізового режиму та створення бази для реальної боротьби з корупцією. А закон про Державне бюро розслідувань президент підписав просто під час прес-конференції. Я рішуче налаштований і продемонстрував свою рішучість змінами структури і системи, прийняттям закону про прокуратуру з відмовою від загального нагляду, прибирання з прокуратури